А наступна історія про відчайдухів, які з маленької ідеї розгорнули масштабне виробництво. Захисних медичних екранів. За допомогою них наші медики більш захищені перед вірусом. Чітко міліметр за міліметром 3D-принтер промальовує майбутню деталь спецзахисту для медиків. На одну деталь потрібні близько 3 годин, тоді друкують наступну. І так останні 2 тижні майже без перестанку. Партія за партією. А розпочинається усе виробництво ось тут, на звичайнісінькому ноутбуці. І тут ми можемо побачити симуляцію того, як вони будуть виготовлятися. Тобто шар за шаром. Звідси програма дає команду станку, який друкує корпуси для захисних екранів. Це ідея, коли коронавірус дістався України, виникла у Богдана. Я випадково натрапив в інтернеті на інформацію, що в Чехії хлопці на 3D-фермі почали виготовляти такі захисні щитки для своїх медиків. Стало цікаво, чи можливо налагодити якесь таке виробництво у Львові, чи в принципі є потреба в наших медиків в таких щитках. І хоч справа не з легких, Богдану вдалося об'єднати навколо неї чимало небайдужих, які зголосилися робити це абсолютно безкоштовно. Витрати йдуть лише на матеріал. Коли корпус готовий, його перевіряють на міцність, якість та чи гладенький. Опісля справа за Русланом. Це є пластик, а пластик, відповідно, він не пропустить ні води, ні вірусу, нічого. І він є міцний, він від пошкоджень захищений, вирізається автоматичними ЧПУ-станками. Були трошки нюанси з непопаданням цим, бо на різне обладнання має по-різному, то ми підігнали отвори і зробили так, щоб віддати якнайшвидше готові вироби. А оперативність тут і справді на ціну життя. Оскільки звичайнісінька маска перед цим вірусом безсила, відтак Богдан з командою сподіваються, що зможуть забезпечити всіх медиків захисними екранами до спалаху коронавірусу, які прогнозують незабаром. Наразі виготовили понад 2 сотні масок, а потрібно щонайменше 5 тисяч. В першу чергу телефонують опорні лікарні міста Львова, які, власне, першими повинні боротися з вірусом. Але, крім того, багато дзвінків є з районних лікарень, з швидких, різних мобільних бригад районних. Тобто, ну, будемо надіятися, що хоча б частково допоможемо їм забезпечити себе. Готові деталі масок волонтери складають в одне ціле і відправляють тим, хто на передовій з коронавірусом.